Привіт всім дівчонкам і хлопчикам. Як у вас діла, як справи? Що, злякались? Так, а ці слова ми чуємо щодня. У транспорті, в магазині і просто на вулиці. А це звичайнісінький суржик. Що ж це таке, цей суржик? Тлумачний словник української мови пропонує нам два значення цього слова. Пряме – суміш зерна, пшениці чи жита, жита ячменю. Переносне – елементи двох або кількох мов, об'єднані без додержання норм літературної мови. Як ми спілкуємось? Дуже часто народною мовою, тобто суржиком. Ми неодноразово чули, як діти і дорослі при спілкуванні кажуть «Хорошо, понімаю, здрасте, пока, удачі, всього хорошого». Сьогодні ми перебуваємо в Черкаській спеціалізованій школі номер 3, тож поспілкуємось з дітьми. Привіт, як справи? Добре. Привіт, як справи? Добре. Як тебе звуть? Валя. Як у тебе справи? Хорошо. Як ти думаєш, як правильно казати, корисно чи корисно? Корисно. Як ти думаєш, як правильно казати, корисно чи корисно? Корисно. Коли зранку приходиш до класу, що кажеш вчительці, добрий ранок чи доброго ранку? Доброго ранку. Як ти думаєш, як правильно казати в день, добрий день чи доброго дня? Доброго дня. Ти багато читаєш? Так. А яку книжку зараз читаєш? Природознавство. А за поясненнями ми прийшли до Барсукової Лариси Михайлівни. Можна вам задати декілька запитань? Будь ласка. Вам, напевне, було неприємно чути таку вимову? Звичайно, питання не задають, а ставлять. Ну, добре, почнемо спочатку. Можна вам поставити декілька запитань? Будь ласка. Тільки що ми спілкувалися з дітьми, і ми хочемо дізнатися, як же правильно буде казати. Готові відповісти? Будь ласка. Як буде правильно сказати, добрий ранок чи доброго ранку? Справа в тому, що в українській мові ці обидва вислови, вони мають право на життя, тому що добрий ранок – це вітання, а доброго ранку – це вже як побажання. Тобто у мові зараз виключене слово там «зичу» – «доброго ранку», «зичу» – «доброго здоров'я». Але серед привітань в українській мові є навіть, коли ми кажемо «доброго здоров'я». Не тільки доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, а й доброго здоров'я. Це теж є привітання. Тобто вони всі мають право на життя, і це точнісінько так правильно, в залежності від того, який підтекст у тієї людини, яка вітається. Якщо вона вітається офіційно, просто із людиною, вона каже «добрий день», «добрий ранок», «добрий вечір». А якщо вона хоче людині побажати доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, це все одно, що побажати доброго здоров'я. А як буде правильно сказати, корисна чи корисна? Справа в тому, що словник української мови подає наголос слова користь і користь, подвійний наголос. Але корисний стоїть наголос отакий, корисний, ми правильно кажемо. Через це кажемо корисно. Немає тут подвійного наголоса, а в слові користь чи користь, словник української мови подає подвійний наголос. От коли тобі дали цукерку, як ти скажеш, спасибі чи дякую? Дякую. Як правильно сказати, спасибі чи дякую? Звичайно, дякую, тому що спасибі, слово в українській мові, взагалі такого слова немає. Це кальковане слово, яке є в обіході багатьох, звичайно, але це суржик. Це не літературне слово, тому що тільки слово «дякую» у нас є в словнику, в літературному обіході. Це, звичайно, тільки літературний вислів, слово «ввічливості». Тебе виходить чи виходить? Як сказати? Виходить. Як правильно сказати? Получається чи виходить? Звичайно, виходить. Звичайно. Коли ж виникає суржик? А тоді, коли люди однією мовою спілкуються на роботі, а іншою – вдома. Дома з батьками ти як спілкуєшся? Якою мовою? Українською. Як ти спілкуєшся вдома з батьками? Вдома з батьками російською мовою. А батьки теж російською? Так. Як ти думаєш, що потрібно робити, щоб ти спілкувався з батьками українською мовою? Ну, я навіть не знаю. Можливо, читати українські книжки, літературу? Так.
майже всі діти, і в тому числі і я, спілкуємось з суржиком. Адже не всі батьки в сім'ї спілкуються українською мовою. Тобто і виходить, що в школі ми вчимо українську, а вдома ми розмовляємо російською. Як цього позбавитись, як нам бути? Це питання досить складне, тому що я стою перед класом уже давно і працюю з учнями, виправляю, роблю пояснення. І відповідно всі вони зводяться до одного, що ми звикли так. Я кожен раз, пояснюючи учням, звертаю їх до граматики, говорю їм про ті основні нормативні документи, які існують для всіх однакові, незалежно від того, чи це в сім'ї, чи це в школі. Але, звичайно, це досить складно, тому що навіть іноді в офіційних джерелах трапляються помилки. На жаль, ці помилки досить важко викорінювати, але ми намагаємось. А яку б ви літературу порадили прочитати дітям? Звичайно, зараз досить багато цікавих журналів для дітей молодшої школи та й основної школи. Це говорю українською. Є стежинка для дітей молодшої школи. Тобто ці журнали, вони досить важливі для молодшого школяра. Для старших дітей, звичайно, є головним орієнтиром. Це і український правопис, це головний закон для всіх, і його ніхто не може відмінити, і ніхто не може змінити. І, звичайно, словник української мови. Коли слова з чужої мови вживають бездумно, коли перекручується їх зміст, це засмічує мову. А щоб позбутися суржику, побільше спілкуйтеся українською. Читайте українські статті, журнали, інтернет-видання, переглядайте українські фільми, слухайте українську музику, вчіть українські вірші. До речі, дуже приємно було почути від дітей вірші, які вони нам продекламували. Українська мова, золоте курчатко в золотій торбинці, принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Разом щастя ми журбою, зеленим листом шелестить, у небі ясно над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Україна, він горить. Тож мови рідної своєї не відсураємось ні на мить. Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова. Мова рідна, слово рідна, хто вас забуває? Той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Тече вода з-під Явора, яру на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє. А кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода і за гаю, та поміж горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качером за ними. Ловить часку, розмовляє з дітками своїми. Ще одне місце, де змішуються мови – це інтернет. Як кажуть, простір свободи. А вже тут перемішуються українські і російські вирази, як заманеться. В інтернеті користування сленгом є зазвичай поширеним. І це мене хвилює найбільше, тому що я вважаю, що людина, яка має в усякому разі загальну середню освіту, і користуватися такого типу словником, я вважаю, що це досить низький рівень знання української мови. Це мене турбує набагато більше. Тому що коли я читаю чатові оці спілкування, навіть старшокласників, навіть дорослих людей, це мене надзвичайно турбує. Тому що чомусь люди вважають, що в інтернеті можна написати будь-якою мовою, незрозумілою для широкого загалу. Я згодна, тому що діти, які також знають добре українську, вони можуть собі вдома дозволити переписуватися, наприклад, російською мовою, тому що їх ніхто не контролює. Тільки листуватися, не переписуватися, а листуватися. Що таке суржик? – запитали ми у дітей. Суржик – це неправильна мова. Це людина, яка неправильно говорить. Яскравим прикладом суржика є художня стрічка за двома зайцями. Коли чоловік не такий, як вообще, тому один такий, а другий такий. І ум у нього не для танцювання, а для устройства себе, для розв'язки свого существування, для сведення обхождення. І коли такий чоловік, якщо він вчений, підніметься умом своїм за тучі, і там
умом своим становится еще выше лаврской колокольни. И когда он студово глянет вниз на людей, так они ему кажутся такие махонькие-махонькие. Все равно как мыши. Как крисы. Потому что это же человек. А тот, который он тоже человек, не в чёный, но зачем же? Это ж ведь очень и очень. Ми сьогодні говоримо про суржик. А як ви думаєте, чому наша мова така засмічена? Ну, справа в тому, що засміченість мови пов'язана із багаторічним спілкуванням в побуті російською мовою. І, власне кажучи, представники старшого покоління, те і зараз сучасна молодь чомусь соромиться, вважаючи, що українська мова, ну, є якоюсь мовою, яка принижує їхню особисту гідність. І тому я вважаю, що першочерговим завданням є формування особистості, яка повинна свою особистісну гідність ніяк не пов'язувати із нівеляцією мови. Тобто українська мова є такою ж мовою, яка заслуговує на повагу, яка заслуговує на красу і заслуговує того, що нею можна говорити, точнісінько, такі красиві слова. Адже багато років назад, коли з'явилася вперше Енеїда, яка була саме перелицьованою книгою, в обіході почали говорити, звинувачувати Котляревського нібито в тому, що українська мова не заслуговує на повагу. І інший його колега, письменник, його сучасник Квітка Основ'яненко навмисно написав ті твори, які розчулювали читача, тобто звернення до українського сентименталізму, це і є завдання саме показати, що українська мова мелодійна, заслуговує на велику повагу, вміє розчулити, дійти до серця, дійти до душі кожної людини. І я думаю, що в українській літературі, в програмі з української літератури є ті твори, які можуть спонукати і сучасних дітей до розуму. Таким прекрасним віршем є вірш Максима Рильського «Мова», де він говорить: «Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно, ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морському. Немає мудріших, ніж народ учителів, у ньому кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглянути у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний сендівник, достиглий овоч у Грінченка і даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад». Тобто ми закликаємо всіх полоти бур'ян суржику у своїй мові. Спілкуємося українською! Ви любите читати? Так! Вірші про мову знаєте? Так! Спілкуємося українською! А моя порада буде такою. Вчіть українську, любіть її, поважайте і бережіть!